Всім привіт на каналі Тимур Динцять ТВ. Сьогодні ми продовжуємо читати книжку про задор 36 і 6 котів. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину другого розділу. Сьогодні нас чекає третя частина цього розділу. Ну що, поїхали? Маленький клапух кинув домовилась пані Крепла, піднесла руку, заперечуючи, почулось якесь бубоніння. Бу-бу-бу, з дороги вийшов бубуляк, 36,6, мислив повторив він. Настільки котів можуть топоритися, що рано один кіт навіть не смішить мені, нікого другого навряд чи, 36,6, за виграшки бубуляк уклонився кіт. Пані Крепла автоматично провела господині, спостерігаючи за котом. Він здавався поважнішим з тих двох і викликав довіру. Лише той стільки хотів в одному помешканні годі уявити. Надто коли помешкання – це лише маленька кімнатка та крихітна кухня. Я не маю де вас розмістити, вибачайте, але ви могли б чергувати тут на сходовому майданчику біля моїх дверей. Буду вам вельми вдячна. Блинь, нявкнув голота. Кутузов до тіла похитав головою. Змушений сказати, що ваша припоція, шановна пані, непристойна, коротше, присоромив він господиню. Що доведеться запропонувати допомогу комусь іншому? Запала тиша, Кутузов, голота і бабуляк швидко перезернулись. Переломний момент – не поступатись, не збавляти темпу і не товкти воду в ступі. Ось як зараз варто було діяти. Стривайте, у вас ще є принаймні два підвіконні, чи не так? Порушив те, що бабуляк. Звісно, є великі у кімнаті, менше на кухні. От бачите, на великому підвіконні можуть вмостити кішечки жоржинки. Ви навіть не помічаєте їхньої присутності. Вони на плечах тихі та охайні італійського і європейського походження. Наша з такими в Кутузов. Дівчата, бамбіні, покажіть. Восьмеро граціозних кішок одна за одною вийшлися за руку. Всі пухнасті кремового кольору з шоколадними блямками. В однієї цинамонові шкарпетки на передніх лапках, у другої такі ж на задніх. У третьої три лапки у високих темних панчішках, у четвертого ще одна бернатна панчога, у п'ятої коричнева плямка на кінчику хвоста, у шостої посеред чола, у сьомої та восьмої по одному шоколадному вуху, лівому і правому, і жодних однакових плямок. Симпатичні кішечки, одразу видно чистенькі та виховані, вони промаркотіли свої імена. Іветта, Лізетта, Мюсетта, Женетта, Жоржетта, Кларетта і Колетта з Маріеттою мерняв пані Крепла замислилась. Десь я вже чула ці імена у якомусь фільмі чи в пісні. Бу-бу-бу не давав змінити там бубуляк, повернувши розмову у правильне русло. А балкон у вас є? Звісно, пані Креплою був уквітчений балкон, яким вона дуже пишалась. Такі затишні куточки з надійним склом. Особливо тішить, коли на вулиці холодна хлюща, як сьогодні. Чи знайдеться у вас стара ковдра, діравий коцик або поплямений, запинаний на шмату, мирховий рушник, підхопив Кутузов. Чого це поплямений, чого це запинаний на шмату, оборилась пані Крепла. Я маю достатньо нових рушників, а що таке? На зеленому балконі можна знайти труду цілий загін вдячних котів, мріяв у голос Кутузов, надійне формування спецпризначенців, здатний захистити жінку від навали чарів. Ви можете довірити їм свою безпеку та своє житло. А нових рушників нам не надамо, звикли до спартанських умов. Ну от і все. Ми прочитали
дев'яту частину другого розділу. Наступній серії нас чекає четверта частина цього розділу. Але це ми вже будемо читати на наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур Дінс ТВ. До побачення!